на русском. На суржики. На суржики. Нам подобаются хлопцы-висловальники, тем, что они такие здоровые, сильные. Симпатичные. Симпатичные. Нещодавно мы приехали с чемпионата Украины, выбрали там первое место на двух дистанциях, на 500 и 200, також на 1000 метрів ми виграли друге місце. Ми рівняємося зараз до Марії Кічасової, вона чемпіонка світу. Хочемо стати така, як вона, сильна. Марія Кічасова стає чемпіонкою. Тільки рівняюсь на цих чемпіонів, що через труд, через великий титанічний труд. І вони от добиваються того ж, і следующая плеяда за ними смотрить, і от така вереница пішла. Молоде покоління тягнеться за старшими ребятами, є у них хороший примір, такий як Камеріо, чемпіон Європи Олег Боровик і Артем Баландій. Рома Скорик, теж неоднократний чемпіон України, призер Європи. Янчук, Міщук, олімпійські призери. Примір хороший. Марія Кічасова, чемпіонка міра. Наша область, вона із найсильніших. Здесь все планово. У нас уже традиции, как бы каждый год чемпионы, призеры мира и Европы. И они видят, что они встают как бы в очередь за этими медалями. Солнце, ветер и вода – наши лучшие друзья.